На чергове засідання виконавчого комітету міської ради було винесено 51 питання, що стосувалися різних сфер життєдіяльності міста. Члени виконкому погодили контингент учнів у школах естетичного виховання на 2024-2025 навчальний рік. Це рішення дозволить належно планувати роботу мистецьких шкіл та забезпечити якісну освіту для дітей. Минулого року це було 670 учнів. В цьому році загалом в одній школі мистецтва, музичній школі, буде 650. Школа мистецтв 420 було останні роки, але в зв'язку з тим, що діти виїхали, вчителі хореографії виїхали, у них зменшився контингент до 350. Вони клопотанням є директора школи. А друга музична школа було 250, зараз вони просять затвердити 300, в зв'язку з тим, що беруть участь у гранті, і там є умовою, що якомога більше дітей охопити навчання в музичних школах. Тому вони просять затвердити 300. Загалом контингент учнів в школах буде 650. Минулий рік було 670, тобто менше на 28. Виконавчий комітет затвердив місця для розміщення об'єктів виїзної торгівлі на території міста. Це сприятиме розвитку малого бізнесу та створенню зручностей для мешканців. Одним із важливих рішень стало затвердження фінансових планів КП «Водгео» та СКП «Водгео» на 2025 рік. Це підприємство відіграє ключову роль у забезпеченні міста водопостачанням та водовідведенням, того його стабільна робота є критично важливою. Балансовою комісією було 11.06.24 року розглянуто. Зауваження підприємством були усунуті. Коротко по самому фінансовому плану. Доходи всього 108 мільйонів 880 тисяч, собівартість реалізації продукції 89 мільйонів 970 тисяч, прибуток, валовий прибуток 10 мільйонів 950, чистий фінансовий результат 1 144 000. Загальна кількість, середня кількість працівників 274 особи, середня заробітна плата на підприємстві 14 836 гривень. По структурі, по собівартості 50% займає заробітна плата відрахування, трохи більше 33% електроенергія, все інше – це витрати на сировину, витрати на паливо, рентна плата та інші невеликі витрати по такі як техогляд, медогляд, страхування автомобілів, опалення. По СКП «Водгео» фінансово-економічні показники на 2025 рік. Доходи всього 6 мільйонів 952 гривні, собівартість реалізації послуг – 0, адміністративні витрати – 1 317 000, інші операційні витрати – 4 мільйона 670 000, чистий фінансовий результат – 1 137 000. Дане підприємство діяльність не здійснює, в штаті 2 особи, середня заробітна плата 16 тисяч гривень, це керівник і бухгалтер. Основний дохід – це оренда основних засобів, які орендує КП «Водгео». На засіданні також було розглянуто кілька рішень щодо поліпшення житлових умов громадян. Особливу увагу приділено питанням правового та соціального захисту дітей-сиріт. Детальнішу інформацію про порядок денний та прийняті рішення можна знайти на офіційному сайті Смілянської міської ради.